потужні зарядні пристрої для бійців виготовляють на Хмельниччині. Дунаєвецький електромеханік для цього використовує запчастини від автомобілів, електрозвалювальних апаратів і власну технологію. Вартість девайса вдвічі дешевша від заводських аналогів, а потужність дозволяє бійцям швидко заряджати будь-які пристрої. Процес виробництва бачили мої колеги. Свій гараж Андрій Супко перетворив у міні-майстерню. Тут із колегою збирають павербанки з запчастин електроавтомобілів та зварювальних апаратів. Перероблений зварювальний апарат буде встановлюватися сюди, ось таким чином. Ось ця плата, далі будуть під'єднуватися провода, тут ще мусить бути намотаний дросель, це для фільтрації напруги. Потім я буду встановлювати ось цей акумулятор, його потрібно ще буде розібрати. Тут деяку модифікацію треба буде зробити. Прилад вміщується в невеличкому ящику для інструментів. Зручно переносити, в воді не потоне, хоч і важить чимало, понад 24 кілограми. Він швидко заряджає автомобільні акумулятори, телефони, дрони, не нагрівається і має кілька режимів роботи. Температура в нього навколишнього середовища 0,8 градусів. Не холодний абсолютно, так. І безшумний. Він зараз працює, у нас є на виході от напруга там 220 вольт. Потужність обігрівача цього 880 Ва на першій швидкості. Я його вмикаю, будь ласка, пішло тепло. Собівартість такого павербанку – 30 тисяч гривень. І це вдвічі дешевше, ніж заводські аналоги. Кошти для запчастин збирають працівники донаєвецьких комунальних закладів і мерії. При отриманні заробітної плати раз в місяць ми здаємо такі, в розмірі одноденного заробіточку, здаємо суму в такий наш маленький фонд. На фронт відправили вже 4 зарядних пристрої і мають ще замовлення. Вони говорять, що вони економлять 100 літрів бензину в тиждень за рахунок того, що не користуються генератором, не використовують тепла, немає шуму, тобто їм там спокійніше, краще, якби це в цьому плані все. Вони задоволені, вони виїжджають на 2 години там в лісосмугу, заряджаються, повертаються назад. Девайси постійно вдосконалюють. Наступні, наприклад, відправлятимуть у спеціальних наплічниках. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.